керівництво проходить тут, але прохід закритий через карантин. А хтось із керівництва є на місці? Нікого немає. Абсолютно нікого? Абсолютно. Тільки ви? Так. А діти які були? Всі коментарі, всі питання до прес-служби поліції. Ніяких коментарів не даю. Прохід до відпочинкового комплексу закритий. Чоловік, який представився журналістам Суспільного, охоронцем, не пропускає на територію і запевняє, що там вже нікого немає. Згодом із фіртки вийдуть діти із дорослими. Це батько та бабуся однієї зі спортсменок. Лариса Савченко розповідає, що не спала дві ночі, допомагала дітям та прибирала у кімнатах. Впевнена, що отруїлися діти через неправильно облаштовану каналізацію. Я сама зняла відео, сама ходила. Там в них був туалет, і все це стікало на компот, печиво та виделки. Тепер мене називають провокатором. Так ось скажіть мені, три дні дітям погано, ніхто не знає причин і з'ясовувати не хочуть. Двох дівчаток забрали додому до Чернігова. Загалом з цього міста приїхало дві групи дітей загальною чисельністю 80 осіб. За словами тренера однієї з груп Богдана Чигогідзе, 56 вже відправили додому. Ще 24 залишаються у готелі або в лікарнях. Розповідає, що працівники готелю не допомагали їм. У нас є відео, у нас є розговори. У нас є розмова. Коли вийшов перший раз на контакт працівник бази, він нам обіцяє, все вирішимо, все зробимо, дітям і ліки, і харчування. Опечатали їдальню, і вчора діти цілий день не їли. Вчора вони пообідали, коли ми їх вивели. Самі тренери зібрались. У Яремчанській центральній міській лікарні зараз перебуває 10-річна Катерина Карета. Пригадує, що погано їй стало вночі. В неї піднялась температура, а згодом почалася блювота. Каже, на території були лікарі, які кололи їй якісь уколи. Коли стало зовсім погано, дівчинку відвезли до лікарні. Я почуваюся вже краще. Вчора у мене були капельниці. А все ж таки, як я потрапила до лікарні, нас не пускали в лікарню, так що ми з моїм тренером Богданом Вадимовичем ми пішли експертизам з Розаною Павлівною. Вона зараз пішла за ліками. Ми пішли за прикриттям як до аптеки, а саме поїхали в лікарню, шукали лікарню, в якій можна здати тест на ротавірус. В цій же лікарні перебуває вожатий з цієї групи Розана Білошицька. Жінка каже, що в комплексі, в який їх заселили, була повна антисанітарія, брудні кімнати, постіль та санвузли. Каже, організатори спортивних зборів забороняли спочатку їхати до лікарні та розповідати батькам про ситуацію. Розана Білошицька впевнена, що отруїлася через харчування. Перший раз нас кормили, все було грязне. Перший раз, коли нас годували, все було брудне. Посуд був брудний. Нам виносять їжу, а офіціант ось так тримає тарілку повністю пальцем своїм без рукавичок. В цих рукавичках до нас прийшли, в цих же рукавичках пішли готувати. В них не було розділення, прибиральниця, повар. В них дуже маленький штат, як я зрозуміла. Приблизно 5 людей все робили. Директор Надвірнянської дитячої лікарні Іван Бізіля повідомив, що з 8 дітей виписали 5. Водночас заступник директора з медичної частини Яремчанської центральної міської лікарні Василь Йосипчук каже, що в закладі перебуває 9 людей. Температури на ранок немає ні у кого. Задовільний стан. Вступили вони в стадії середньої ступені важкості, а на даний час зараз задовільний стан дітей. За словами начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталія Фіглевського, працівники установи перевірили таємницю Карпат та виявили 62 порушення. За його словами, заклад не був готовий до прийому дітей. Він заявився, не повідомив про заїзд дітей в органи місцевого самоврядування за 10 днів. Не прийшов інспекторську перевірку, не мав відповідних дозвільних документів на дану від діяльність, зокрема 318 форму з паспорту оздоровчого закладу для дорослих або для дітей. Діти приїхали без медичних довідок, персонал не мав особових медичних книжок і не прийшов відповідно медичний огляд. Харчування дітей проводилося з порушеннями, були заборонені продукти. За словами тимчасово виконуючої обов'язки речниці Нацполіції області Тетяни Іванюк, правоохоронці відкрили кримінальне провадження та здійснюють досудове розслідування за статтею про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Якщо провину власника закладу доведуть, його можуть позбавити волі від 5 до 8 років.
Наталія Олексієнко, Ілона Захарук, Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.